Відділення полковник академік, академічний наук, генеральної відставці Лурін. Ми переможемо. 100%. Добрий день, бажаю здоров'я. Ну як ви, хлопці? Хорошо. Не хорошо. Хорошо. Нормально? Нормально. Молодці, дуже круто. Міцні хлопці. Давно? А нещодавно. Нещодавно? 5-го числа. Ні, 6-го, наверное. 6-го. Вода 100 мина? Мина. Петерпеню. Чим можемо допомогти? Ну, стоять, все стало отлично. Да. Заботятся. Супер. Почала готувати на стіл, накривати будемо і за перемогу, і за мир. Тесь нас дуже люди поважає. Дякую. Дякую. У нас же є ще нагороди, так теж. Указом президента України за мужність, самовідані дії, воєнний захист державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, нагороджена медаллю за військову службу України. Одужуйте. Сил вам, ви молодці. Заради вас і на ваших плечах все це. Це найголовніше. Старший солдат Попович Богдан Віталійович. Дуже важливо. У нас молодці. Поправляем? Поправляйте обязательно. Это важно. Добро. Ну, помолимся, выходим. Вы молодцы. Сделаемся. І ще один раз.